90-ті роки, крім друкованих медіа, починають з'являтися і різноманітні радіопередачі про автомобілі. На початку 90-х автомобільних програм на українському радіо просто не існувало. Але я чітко пам'ятаю, як почув одну з перших. Це був, мабуть, 1993 рік. Я тоді захворів і лежав вдома з температурою і поклав поряд портативний радіоприймач «Меридіан», щоб було не так сумно. І раптом десь у 22-й годині на радіохвилі «Промінь», яка тоді позиціонувалася як молодіжна, почалася програма про автомобілі. Автор, якого я запам'ятав, звали Юрій Жувелик, розповідав про світові новинки, суперкари, описував тенденції автомобільного світу. Він навіть рекламну частину про «Хонда» від «Дніпро Мотор Інвест» так ненав'язливо подавав, що було цікаво слухати про характеристики та переваги японських машин. Тим паче, що в нас тоді було мало інформації про автосвіт взагалі. Я почав слухати цю передачу, вона виходила недовго, але чомусь запам'яталась, бо нічого подібного тоді в ефірі не було. І от про появу саме перших радіопередач про автомобілі нам зараз розповість Максим Палій. Перша радіостанція, яка почала працювати в форматі автомобільного, суто автомобільного радіо, можливо, це було «Галарадіо». Можливо, до цього були якісь програми ні на FM-форматі, ні на FM-радіостанціях. Про це мені не дуже відомо, але саме на FM-радіостанціях перша була «Галарадіо», з'явилася вона у 94-му році, були так звані автоновини. І вони почали використовувати такий формат прямої, так би мовити, мови, коли те, що повідомлялося з доріг онлайн, йшло до ефіру майже у той самий час, коли це відбувалося. Це було дуже цікаво, дивно. Але бурхливий такий потік почався, можливо, в 96-му році, і саме у цей потік я і потрапив у цьому році. Це коли з'явилися спочатку два галарадіо, які конкурували і майже працювали на одній частоті. А потім десь через рік розділилися, з'явилися радіолідер. І ці дві радіостанції, мабуть, були таким мейнстрімом автомобільної журналістики в FM-діапазоні. І з тим, що мені довелося працювати і що я розробляв, це були програми інформаційні, програми інтерактивні і деякі такі гібриди між ними. І з'явилася, наприклад, така відома акція, вона спонтанно з'явилася, це гонка за лідером, і потім вона була таким, можливо, головним такою подією кожного тижня, коли тисячі машин їхали кудись в одне місце. Це було ноу-хау для і Києва, і для FM-діапазону, і для взагалі автомобільної журналістики у такому форматі онлайн. Хоча тоді ще майже не існувало комп'ютерів, але формат онлайн з'явився саме на FM-радіо. І ми отримували величезні призи, величезні подяки, і коли працювали не тільки у форматі «ми розповідаємо щось», а люди слухають, а коли люди самі почали приймати участь, це була дуже, дуже цікава, бурхлива подія. Закінчилося радіолідер 99-му році. Галарадіо ще працювало десь років 10, можливо, 15, я вже не пам'ятаю. Потім з'являлися інші радіостанції, наприклад, Авторадіо Україна, які працювали у форматі автомобільного радіо. Тобто автомобільна тематика була головною на цих радіостанціях, а не тільки як один із проєктів у загалі. Ну і було дуже багато всіляких таких проєктів, наприклад, радіо великого міста, де ми, я також намагалися якось реанімувати пам'ять радіолідер, як саме можливо яскраве такої радіостанції автомобільного формату. Ну і було дуже багато проєктів. Я усе життя займаюся саме у тому числі автомобільними проєктами. Ще були, наприклад, проєкти на Ностальджі, були проєкти на інших різних радіостанціях. Ну, десь загалом я біля десятка вже зараз усіх
не пам'ятаю, радіостанція, де я робив якісь автомобільні проекти. Це і останніми роками це і Європа Плюс, і просто радіо багато років там виходили програми. І навіть зараз це можливо, хоча у наші часи все залежить перш за все від грошей, тому ці проекти з'являються інколи, коли з'являються на них спонсори. А ці часи, можливо, такі золоті часи автомобільної журналістики в FM-діапазоні, це, можливо, були якраз 90-ті і початок нульових років. Ну, приблизно десь так. Тут слід згадати і радіопрограми Віктора Стельмаха «Das Auto» та «Про авто», які в різні роки виходили на радіо «Вести» та «НВ» в 2015-2018 роках. Так, це були вже не ранні передачі, а Віктор на той час працював у нас в автоконсалтингу, а по вихідним вів ці передачі на «Хвилі НВ» та радіо «Вести». Програма була майже годину, складалася з декількох частин, і він встигав ретельно обговорити актуальні події і автоновинки, залучав коментарі експертів телефоном. Це було цікаво і змістовно. Саме головне, що без порожньої болтовні, а саме по суті питань. В той час Віктор часто їздив і на закордонні тести, і автосалони від автоконсалтингу, і навіть звідти встигав робити прямі ефіри, розповідати про найгарячіші новинки. Знаю, що у Віктора були плани розширювати цю програму, але керівництво Радіо НВ згодом її чомусь скасувало. Але ця програма – це був цікавий формат і цікаве явище в радіоефірі. Крім того, в 90-ті роки також існували дуже такі потужні події – це змагання журналістів, авторалі журналістів, які провадились не тільки в Києві, а й в інших регіонах, і Максим приймав в них також участь. Це теж зародилося десь у 90-ті, коли з'явився такий АКЖУ, це був автомобільний клуб журналістів України. Перші змагання були у місті Рівне. Саме там був голова, і він починав усі ці змагання, і ми їздили, і інколи це була осінь у Києві, і весна у Рівному. Так, це десь 95-го року, я почав десь 96-97-го приймати участь. Це були дуже цікаві змагання, тому що їх назвали ралі другої категорії чи раллі для непрофесіоналів, але там приймали участь на початку тільки професійні журналісти, ті, хто займається цією справою, але не мають прямого стосунку до професійного спорту. Тому всі були рівні, були дуже цікаві умови, і ми ганялися по місту, і по Рівному, і по Києву, і яскраві події відбувалися на Хрещатику, всі це могли бачити. На яких машинах? На будь-яких машинах, хто де, на своїх машинах, на спонсорських, на робочих машинах самих там і видавництв, чи радіостанцій, чи телебачення. Тобто, хто як міг, так десь знаходив собі якийсь транспортний засіб, яким міг користуватися. І саме цікаве, це були змагання, частка змагання і ралі-журналіста, це було славом. Тобто, це було дуже видовищно, коли на Хрещатику усі ганяли, хотіли дістати якихось призів. І це була дуже яскрава подія і для журналістів, і, можливо, для всіх бажаючих тому подивитися на це. Потім були деякі події, коли змінилося АКЖУ ВАКШ на АКЖУ, тобто там почалися деякі процеси, мені не дуже вони подобалися, тому що це стало більше політики, можливо, в цьому, а менше азарту, спорту, журналістського такого драйву. Але все це продовжувалося, і що було цікаво, і додалося, це були автопробіги такі, наприклад, там у той ж самий Крим ми їздили, по всій Україні їздили, коли 40, 50, 100 автівок розмальованих їздили журналістами по всій країні і змагалися і в Ялті, і в Києві, і в інших містах. Це дуже була така приваблива подія
для усіх бажаючих, хто мог це подивитися. Тобто головний принцип все ж таки залишився, тобто приймати участь і сідати за кермо таких автівок могли тільки діючі автомобільні, і не тільки автомобільні, але все ж таки журналісти. У цьому був принцип, на жаль, це закінчилося, не можу сказати в якому році, але десь в 10-х роках. Важливо додати, що, казалось би, абсолютно журналістські покатушки без всякого статусу, благодаря масовості, благодаря тому, що самі журналісти привлекали спонсоров, привлекали імпортерів, дилерів. Ці соревнования, даже не кубковые, получили статус федерации, стали ралли второй категории или чемпионатом Украины по слалому второй категории. То есть в конечном итоге стали кузницей кадров не только для журналистов, но и для будущих гонщиков, многие из которых до сих пор выступают в украинском ралли.